На ремонті Honda Dio ZX 2027. Нема компресії. Взагалі. Розбираємо, дивимося, фільтра теж нема. Розбираємо. Мастерство. З десятки на 8, ні, там з 8 на 6. Красота. Гільза під заміну, має виробітку на вікнах. Воно і пускали, бо тому що або зекономили на прокаладці, тому що я не знаю. Ну і тут дуже царапини сильні. Треба буде якось хоча б шліфанути, полірнути ось це місце.
Дуже великі царапини. Ось в якому стані дріт. Відірваний карбюратор. Майже викручений. Це все треба зараз буде настроювати, робити, розбирати. Карбюратор точно скидаємо, ліпістковий скидаємо, дивимося, до того всього перевіряємо. Так, головку я помив, забрав царапини кругом, що були. Пам'ятаєте, що там було? Так, що я вирішив? Такого перехідника нема де взяти. Я просто зроблю грубшу шпильку. Що я зробив? Просверлив більшого діаметра діру і тепер буде просто у нас грубша шпилька. А не така. Думаю, це буде краще, ніж шпилька, яка в кінці тут клинить. Ну, тут незручно, має бути болт. Щось з заводу поставили болта на шпильки. Так буде краще. І воно хоча б не буде відкручуватися. Ну все, збираємо то все, ставимо, пробуємо заводити. Так, робив мотор, зібрав там циліндр. Заклав циліндр, почав складати і дивлюся, тут така якість дротів. Дроти торчуть. Розібрав тут з розмотку. Тож воно було скручено ось на цій штуці. Такий перехідничок. Я поки розмотав ізолентою, воно все відпало. Вже і почало підгнивати трохи. Коротше, прийдеться і до проводки подивитися. Так, зробив я проводку. Мотав там спаявки, всі косяки, почистив карбюратор, залив друге масло, вивів дріт на мінус, якого взагалі не було, не знаю, де вони віддали. Заливаємо бензин і пробуємо завести. Так, з лапки щось не дуже. Включимо стартером може. А може би і з лапки завестися.
Дуже багато масла, димить страшно, там на дворі купа. Ще поміняю зараз бензиновий фільтр, збираю все разом, чіпаю пластмасу і на двір зараз попробуємо прокататися, як він їде.